Привіт! Сьогодні приготую смачний десерт. Ніжне вершково-шоколадне желе. Починаю готувати. До склянки насипаю желатин, заливаю теплою кип'яченою водою, ретельно розмішую та залишаю постояти приблизно годину. У мене желатин швидкорозчинний, тому вистачило постояти 20 хвилин. Нагріваю желатин, помішую. З'єдную цукор та какао, додаю тепле кип'ячене молоко, обов'язково проціджене, розмішую, проціджую теплий желатин, все збиваю міксером до однорідності, щоб маса стала трішки пишною. Це займає приблизно менше однієї хвилини. Мені знадобиться форма. Я обрала цього разу силіконову. Дно та стінки змащу рослинною олією без запаху. Та наливаю шар какао-молочного желе. Все роблю швидко, щоб желатин загустів саме у формі. Накриваю харчовою плівкою та відправляю до холодильника. Тим часом починаю готувати наступний сметанний шар желе. Желатин підготовлюю так само, згідно інструкції на упаковці. Далі необхідно сметану змішати із цукром, збити за допомогою міксера. Проціджую підготовлений теплий желатин. Знову збиваю міксером ретельно. Для смаку додаю проціджений сік лимону. Знову недовго збиваю до однорідності. Всього збивала пару хвилин, щоб маса стала однорідною, пухкою та збільшена. І швиденько заливаю поверх вже загустівшого какао-молочного шару желе. В мене форма 1 літр об'єм має. Залишилося десь приблизно 300 грамів для іншої форми такої. Накриваю харчовою плівкою, відправляю до холодильника. Пройшло близько години, перевіряю желе, форму підворушую, ось так. Бачу, що добре загустіло наше желе. Перевертаю на тарілку, знімаю форму і смачний десерт готовий. Звісно, форму можна обрати будь-яку. За бажанням зверху можна притрусити какао, а лимонний сік можна замінити ванільним цукром. Ось так він виглядає в розрізі. Кількість інгредієнтів для приготування можна знайти також під цим відео. Смачного! Готуйте з задоволенням!